В Івано-Франківській громаді з'явився дубовий гай, як пам'ять про полеглих героїв. 163 дерева породи «Червоний дуб» висадили у селі Вовчинець. Ініціювали акцію родичі полеглих захисників. Ми хотіли зазеленити якусь територію, щоб люди бачили цю міць і щоб воно на роки залишалося, нагадувало людям, якою гіркою ціною нам дістається мир. Дубові дерева символізуватимуть силу і міць українських воїнів, а також нагадуватимуть нащадкам про тих, хто, захищаючи Україну, віддав найдорожче – власне життя. Як чоловік пані Олени, який загинув цієї весни під Бахмутом. Це пам'ять, яка буде зберігатись роками. Це дуже символічне місце, тому що мій чоловік тут побудував будинок в цьому районі. Встиг накрити, але не встиг, ніби сімейне таке гніздечко, не встиг пожити там. І тому дуже символічне місце для мене. У майбутньому тут планують облаштувати громадський простір, зробити лавочки та освітлення. Ми хочемо, щоб це місце було живе, щоб тут були лавочки, щоб тут було освітлення, щоб цей скверик, цей дубовий гай, як ми його називаємо, він наповнився життям. Тому що люди загинули, захищаючи нас, але пам'ять про них буде жити вічно. Долучився до акції міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Очільник міста відзначає, вшановувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за українську державу, святий обов'язок кожного. Я дуже вдячний рідним, які ініціювали цей захід. І тут, на Вовчинецькій землі, буде створений нова алея, новий парк. Тому дякую і низький уклін нашим рідним героям.